вулиці Коновальця в Тернополі легковий автомобіль зніс електроопору. Стовп із вуличним освітленням впав на машину. Водій легківки говорити на камеру не захотів і знімати себе не дозволив. Не на камеру сказав, що в автомобілі не реагувала педаль газу, машина почала набирати швидкість і її знесло з дороги. На ділянці дороги, де сталося ДТП, перекрили одну смугу руху. На водія склали адмінпротокол за статтею 124, розповіла прес-службовиця патрульної поліції області Ольга Пелих. За її словами, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. Стаття передбачає штраф 850 гривень або позбавлення водійських прав до одного року. Патрульні проводили огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння даного водія автомобіля «Опель». Показники є нулями, це що засвідчує, що водій не перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» від'єднують від електроопори усі кабелі, аби демонтувати стовп. Пошкоджена електроопора, також пошкоджений кронштейн і один світильник точно пошкоджений, а другий світильник ми будемо оглядати, дивитися, в якому він стані. Зараз вживаються заходи для ліквідації. Як бачите, сам кабель не підтримується на опорі. Вживаються заходи зараз, щоб демонтувати ту пошкоджену опору і встановити нову опору і відновити повністю вуличне освітлення. За даним фактом ДТП, скоріш за все, буде відшкодовувати страхова компанія. Роман Кріль каже, електропору в цьому місці зносять не вперше. Ну, за моєї пам'яті вже достатньо. Тут я виїжджаю вже третій чи четвертий раз. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.